Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про горлянку повзучу. Горлянка повзуча – це багаторічна трав'яниста рослина. Досягає висоти до 30 см. Стебло горлянки повзучої чотирьохгранне, опушене по двох протилежних гранях. До стебла супротивно прикріплюються листки. Прикореневі листки довгочерешкові, а інші майже сидячі. Цвіте горлянка повзуча у травні-червні, але коли весна рання, зацвітає ще у кінці квітня. Має синьо-фіолетові неправильні квіти, зібрані у кільця, що обгорнуті квітковими листочками, подібні до звичайних листків. Кільця зібрані у складні волотеподібні суцвіття. Віночок квітів до 17 мм завдовжки, двогубий. Верхня губа недорозвинута, дві бічні мають короткі лопаті, а нижня губа – трилопатева. Плід – округлий чотирьохгранний горішок. Горлянка повзуча – це лікарська, медоносна, декоративна та дубильна рослина. У складі горлянки повзучої виявлені дубильні речовини, литкі олії та сліди алкалоїдів. Рослина неофіційна. У народній медицині препарати горлянки повзучої використовують як антисептичний, протизапальний, кровоспинний та патогенний засіб. Препарати вживають при лікуванні захворювань шлунково-кишкового тракту, при проносах, жовчокам'яній хворобі, при туберкульозі легень, при простудних захворюваннях та при ревматизмі. Зовнішньо горлянку повзучу у суміші з іншими лікарськими травами використовують для лікування обморожень, опіків, при фурункулах, карбункулах, при бешовхових і герпетичних враженнях шкіри, а також при псоріазі. Горлянку повзучу використовують в озелененні як ґрунтопокривну рослину. Горлянка повзуча добре розмножується як насінням, так і вегетативно, за допомогою повзучих пагонів, на кінцях яких утворюються розетки листків. Вони вкорінюються у рік утворення. На наступний рік ці розетки стають самостійними рослинами. А ще горлянка повзуча – це харчова рослина. Її молоді прикореневі листки та повзучі пагони з розетками листків на кінцях можна використовувати для приготування салатів, овочевого пюре, приправ до борошняних та рибних страв. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.